Як в умовах Другої світової війни командування Червоної армії задовольняло свої статеві потреби, чим закінчилися фронтові романи найзнаменитіших маршалів Радянського Союзу – Жукова, Конєва та Малиновського. Зрештою, чому у повоєнні роки жінок, які повернулися з фронту, суспільство зустрічало з певною прохолодою? Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist» і сьогодні ми говоримо про ППД – похідно-польових дружин. Явище, яке набуло чималого поширення у Другу світову війну, коли червоноармійки з тих чи інших причин були змушені заміняти своєму командуванню законних дружин. Звісно, що йшлося не лише про приготування їжі, але й більш делікатні обов'язки. Одразу хочу зазначити, що ми не маємо на меті когось образити. Такий феномен був, але це не означає, що він стосувався усіх без винятку фронтовичок. У будь-якому випадку, якщо проаналізувати спогади чи розповіді учасників війни, то стає зрозуміло, що за більшістю епізодів ховається трагедія воєнної долі радянських жінок. Утім, це також історія, і замовчувати її було б неправильно. Тим паче, що інститут ППД знову набуває стрімкого поширення вже у сучасній російській армії, яка просто зараз штурмує наші кордони. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Я ваше беспокойство, звісно, розумію, товариш майор. Ви, мабуть, думаєте, дівчинки, значить, романи, любов. Ну, простите, це у нас ні-ні. Ні-ні? Ні-ні. Ми навіть зарок такий дали, вроді клятви. До конца войны никаких романов. Все первое, второе, третье звенья. Ну, конечно, кроме мужчин. Им ведь такого не выдержать. Що? Ще під час Другої світової війни радянський кінематограф починає тиражувати десятки фільмів на військову тематику. У них багато мужності, дружби, романтизму та закоханості. Факти залицяння, якщо і є, але вони або кумедні, або ідеалізовані і подані виключно через чистоту стосунків. І це не дивно, бо образ радянської людини кремлівські пропагандисти творили дуже ретельно. Ні в кіно, ні в літературі людина комуністичної епохи не могла мати жодних негативних якостей. Тим паче, якщо йшлося про бійців Червоної армії. Та як показує історія, у реальному житті усе було не так красиво. З 1941 року, з часу нападу Німеччини на Радянський Союз, на фронтах Другої світової з'являється абревіатура ППД – похідно-польові дружини. Так іронічно називали дівчат-фронтовичок – телефоністок, санітарок, радисток, які в обмін на захист погоджувалися жити із своїми офіцерами. Ставали їхніми бойовими подругами, простіше кажучи, коханками. Узамін вони отримували більш-менш влаштований побут, харчі та гарантії, що їх не чіпатимуть інші солдати. Мораль була простою – краще жити з одним, навіть якщо ти його не любиш, ніж постійно відбиватися від інших. Проблема справді була значною, бо відірвані від дому в оточенні безлічі самотніх чоловіків, жінки, особливо ті, що виділялися вродою, самі не могли дати ради із сексуальними домаганнями солдатів. Лауреатка Нобелівської премії з літератури Світлана Алексієвич у своїй книзі «У війни не жіноче обличчя» розповідає про санінструктора Софію, яка навчилася битися у вісні. Вона була єдиною жінкою у батальйоні, тож їй доводилося ділити одну землянку з чоловіками і прокидатися від того, що б'єш з усієї сили по чиїхось руках і щоках. У результаті героїня здалася і пішла добровільно жити до командира батальйону. Краще з одним, ніж усіх боятися. Ветеран війни Микола Посилаєв, згадуючи це явище, казав: «Нехай вибачать мене фронтовички, але говорити буду про те, що бачив сам. Як правило, жінки, потрапивши на фронт, швидко ставали коханками офіцерів. А як інакше, якщо жінка сама по собі, домаганням не буде кінця. Інша справа, коли при комусь». Марія Фрідман, що служила у розвідці 1-ї дивізії НКВС, згадувала, як їй довелося повоювати з однополчанами-чоловіками. «Не даси по зубах – згинеш. Зрештою, розвідники самі почали мене оберігати від чужих прихильників. Раз нікому, так нікому». Отже, щоб отримати тепло і жіночу ласку, похідно-польовими дружинами обзаводилося фактично усе вище командування та офіцери різних рангів. Між командирами навіть діяло неписане правило – про прибулих до полку жінок одразу доповідали на гору.
За підсумками доповіді, оглядин, а деколи й короткої співбесіди визначалося куди. Часом це означало до кого в ліжко. Один з кращих дослідників цієї тематики, український історик Володимир Гінда, наводить приклад Катерини Романовської, яка пройшла війну простою зв'язковою і у своїй книзі, зокрема, розповідає про факти сексуальних домагань. Вона стала об'єктом прискіпливої уваги від літнього командира дивізії. Щоб затягнути дівчину у ліжко, той розпорядився, щоб молода зв'язківка чергувала ночами біля телефону у його землянці. В одне з чергувань її чекав накритий стіл. З'явилося півлітри коньяку в кришталевій каравці, смажена картопля, яєчня, сало, банка рибних консервів і два прибори, писала Романовська. У той час під Сталінградом, де відбувалися описувані події, червоноармійці голодували, а тут такі наїдки. Після четвертої чарки комдив запропонував дівчині стати його ППД. Обіцяв одягати, годувати, возити на машині і, де можливо, представляти дружиною. Романовська відмовила полковнику, який був старший за неї на 22 роки, відповівши, що пішла на фронт воювати, а не романи крутити. Комдив відступив, однак згодом запропонував Романовській вийти за нього заміж. Отримавши і тут відмову, розсердився, невдало спробував узяти її силою, а потім став шкодити. У дівчини в той час були романтичні стосунки з капітаном сусіднього полку, і коли полковник довідався про це, він відправив зв'язкову у штурмову роту, звідки мало хто повертався. А суперника під тиском комдива перевели в інше з'єднання. Маємо ще одні цікаві спогади від Зої Олександрової. Я потрапила до 251-го танкового полку. Потрапила не просто так, а як виявилося, призначалася для заступника командира полку з політчастини Попукіна. Як же ж після цього я не злюбила політпрацівників? Схема домагань була стандартна. Дівчину викликали ввечері в землянку до командира, нібито для отримання завдання. Знаючи про це, деякі дівчата замість гудзиків на штанах використовували тасьми. Тоді стягнути штани можна було лише розрізавши їх. У той час, як командири натисками та погрозами добивалися від своїх підлеглих сексу, то рядові солдати були змушені хіба що заздрісно спостерігати, бо були чужими на цьому святі життя. По-перше, бійці самі настільки втомлювалися, що вважали за краще добре виспатись, а не романи заводити. По-друге, дівчата на простих хлопців не надто заглядали, адже в пересічних бійців нічого не було ні статусу, ні засобів для існування, ні вільного часу. І перспективи у них також були примарними. Поза як їх відправляли до самого пекла, то з боїв переважно не поверталися саме рядові солдати. Через це прості бійці, які годували в окопах вошей, до ППД ставилися зі зневагою, бо вважали, що ті продалися за якісь певні блага – затишне місце у штабі, трофейну тканину на плаття чи медаль за бойові заслуги, яку через це часто називали медаллю «за палавиї патуги». Вони складали про ППД вульгарні віршики та анекдоти, наприклад, «Нашій маньки за п***у, далі красною звізду». Друзі, далі ми продовжимо, але зараз коротеньке оголошення, щоб ні червона, ні більшовицька, ні сучасна російська армія більше ніколи не приходили на наші землі, ми просимо підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Squad 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які вправно палять техніку та орків. І наша ціль – зібрати кошти, щоб придбати якомога більше цих маленьких косючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть 20 чи 40 гривень – це значна пожертва. Додам, що ми робили такі заклики у попередніх відео і разом з нашим другом та колегою Юліаном Чаплінським та його підписниками і глядачами зібрали більше 300 тисяч гривень. Тож, якщо і ви хочете зробити донат, то можете скористатися QR-кодом або посиланням в описі до цього відео. Отже, з одного боку, жінки ставали польовими дружинами, щоб уникнути масових сексуальних домагань. З іншого, у такий спосіб вони намагалися втекти від суворих армійських буднів і надзвичайно високого рівня стресу, до якого виявилися неготовими. Про що мова? У Червоній армії, за різними даними, воювало близько 800 тисяч жінок. Усі вони записалися у військо, керуючись патріотичними почуттями. Виховані на любові до рідної землі та пригодницькими романами, дівчата справді були готові на подвиг.
готові на подвиг, але, як виявилося, не на службу у радянській армії, бо це були різні речі. Армійська дисципліна, солдатська форма, що часто була більшою на кілька розмірів, чоловічі оточення і важкі фізичні навантаження ставали для жінок нелегкими випробовуваннями. Скажімо, у виключно чоловічому колективі навіть похід до вбиральні чи банальне миття були проблемою. Одна з солдаток Євдокія Козлова згадувала: «Спершу нам дали чоловіче обмундирування, ми його перешивали, шинелі підрізали, гімнастерки підшивали. Червики англійські були на 5 розмірів більшими, жіночої спідньої білизни не було. Бюстгальтери шили з ганчірок, що видавали для чищення зброї. Казанки. У нас і для їжі, і для прання, і для миття одні казанки. Тож волосся доводилося стригти коротко, а до кінця 43-го року воші були нашими постійними супутниками». Щоб не покладатися лише на суху мемуарну літературу, я переслухав багато відеоспогадів, записаних відносно недавно, і зрозумів, що розповіді жінок справді співпадають. От приїхала підвода, привезла котел гарячої води, холодна тут где-то є или привезли, і палатку сотворили, і в палатку запустили там 20, 30, 50 чоловік, сколько или 10 солдат помитися. А що я туди залезу? Голая, нецелованная. Нет, нет. Грязне, вонюче, противне. Людмила Шевчук згадує про страшну антисанітарію та воші, які доїдали червоноармійців. У своїй роті вона була єдиною жінкою, довкола одні чоловіки, тому навіть помитися не могла. На щастя, одного разу під час передислокації вона познайомилася ще двома дівчатами. Троє нагріли в казанках води і нарешті добре вимились. Це був чи не найяскравіший спогад з усієї війни. Взяли відро, с которого паят лошадей, нагрели на костре воду, плащ палатками отгородились между деревушками такими слабенькими, молоденькими, таким треугольничком. Одна стоит голая, купа моется, другая стоит, с котелка на нее поливает воду, а третья стоит, смотрит, чтобы солдаты сюда не заглянули случайно. Вот таким вот образом ми жили. Жінка переконана, що саме надзвичайно високий рівень антисанітарії врятував її від домагань. Щиро зізнається, що вона була в такому вигляді, що в чоловіків навіть думки не було заглядати на неї. Власне, щоб уникнути ось таких поневірянь, бруду, вошей, постійної загрози бути вбитому, деякі жінки справді були готовими піти на поступки своїм командирам та залишитися в тилу чи подалі від фронту. Я наголошую ще раз, деякі, бо явище ППД не було аж таким масовим. Що ще варто відзначити? У результаті домагань чи романтичних стосунків, так, справжні почуття на фронті теж були, жінки вагітніли та відправлялися додому. Мовою канцеляризму це називалося «поїздка за наказом 009». Деякі жінки, щоб втекти від жахів війни, вагітніли спеціально. Авіатехнік Ніна Куніцина згадувала, як мама писала їй у листах: «Доню, Люба, твої подружки приїхали додому, діток народжують, а ти чого там лишаєшся? Приїжджай, я тебе не сваритиму за дитинку». Явище ППД виникало ще й тому, що червоноармійці не могли легально зняти сексуальну напругу. Як ви знаєте, про секс у радянському суспільстві взагалі не прийнято було говорити, а тим паче на фронті. До речі, якщо вам цікава ця тема, то можете подивитися наш блог «Радянський ерос. Кохання більшовиків», якою була сексуальна культура СРСР. Про те, що солдат міг спати на фронті з жінкою, у радянському суспільстві навіть не уявляли. У той час в тій же Другій світовій війні було поширене таке явище, як військові борделі, зокрема у війську Третього рейху.
Там солдатам для утіх видавали спеціальні талони. У результаті німці не знали, що таке поширення венеричних хвороб чи відсутність військової дисципліни. І наш традиційний заклик. Якщо вам подобається канал та контент, який ми створюємо, підпишіться та прокоментуйте його. Адже в такому випадку YouTube розумітиме, що він цікавий і пропонуватиме його й іншим користувачам. Також можете підтримати нашу команду через сервіс Buy Me a Coffee, Монобанку чи PayPal. І також хочу подякувати людям, які вже зробили донат. Їх щоразу стає більше, і вони круті, бо діляться з нами своєю енергією. Долучайтеся до цього шляхетного товариства, і ви – вся інформація в описі до відео або ж через QR-код на Монобанку. І ми повертаємося до нашої основної теми, отже більшість офіцерів, які крутили фронтові романи, мали дома законних дружин та дітей. І навпаки, сім'ї часто мали і жінки. Після війни коханці практично завжди розлучалися і поверталися до свого довоєнного сімейного життя. Хоча були й виключення з правил, відомі випадки, коли ППД ставали офіційними дружинами командирів. І тут показовою є історія батька Володимира Висоцького, який після повернення з фронту пішов з сім'ї до своєї бойової подруги. Не дивно, що у суспільстві були сформовані доволі негативні настрої щодо червоноармійок. Жінки, які сиділи в тилу і чекали з фронту своїх чоловіків, вважали, що фронтовички зваблюють їхніх половинок. Тут теж нічого дивного, бо війна тривала роками, пари не бачилися тривалий період часу і, звісно, що без ревнощів обійтися не могли. В результаті багато жінок взагалі воліли приховувати, що воювали. А я й просто мовчала, що я була в армії, що я була, тому що я знаю, що так о нас говорили, отвратительно, ППЖ. Полівая передвіжна жінка. Справді, участь жінок у бойових діях пізніше повоєнним суспільством розцінювалася мало не як пляма на біографії. Фронтовички чи фронтова – так зневажливо називали колишніх учасник бойових дій. Ветеранка Другої світової війни Юдів Голубкова згадувала – нас зустріли дуже погано. Я вважаю, що в основному через тих, які приїхали з фронту раніше за закінчення війни, народжували і залишилися самотніми. А люди всіх фронтовичків під один гребінець стригли. Нам навіть говорили, чим заслужили, туди і вішайте свої фронтові нагороди. Ми через це не хотіли носити ні ордени, ні медалі. Звісно, що і в цьому також була трагедія дівчат чи жінок, які брали участь в бойових діях. І на початку випуску я анонсував, що розповім, у кого з маршалів чи найвищих військових чинів були похідно-польові жінки. Так ось, насамперед, це Георгій Жуков. На фронті він познайомився з медсестрою Лідією Захаровою. І хоч на той час воєначальник уже два десятки років проживав у цивільному шлюбі з Олександрою Зуйковою, стосунків обоє не приховували. Роман полководця та медсестри тривав з осені 41-го по 1948-й. Розлучилася пара після того, як маршал завів нове кохання – військового лікаря Галину Семенову, яка була молодша за Жукова на 30 років і пізніше стала його другою та останньою дружиною. Щоправда, про колишню ППД він також не забув і допоміг Захаровій, яка до того часу вийшла заміж, отримати квартиру у Москві. Ще один знаменитий радянський полководець, маршал Костянтин Рокоссовський, зі своєю ППД лікарем Галиною Талановою познайомився під Москвою у перший рік війни. З цією жінкою Рокоссовський пройшов усю війну, хоча вдома маршала чекала дружина з маленькою донькою. У 1945 році в Польщі Таланова народила від Рокоссовського доньку, яку назвали Надією. Командувач не відмовився від дитини і дав їй своє прізвище, однак після закінчення бойових дій повернувся до дружини. Маршал Родіон Малиновський з другою дружиною теж познайомився на фронті. Це сталося при врученні орденів солдатам та сержантам. Дівчина була серед нагороджених і настільки сподобалася генералу, що він з'ясував, де вона служить і наказав перевести її до себе у штаб. Різниця між Малиновським та Раїсою Курченко складала 17 років. Спершу вона була його ППД. Проте у червні 1945 року вони разом прибули на переможний прийом у Кремль, а вже наступного року пара одружилася. Прожили у шлюбі 25 років, мали двох дітей. На якомусь етапі явище похідно-польових дружин набуло настільки великого розмаху, що з ним почали боротися. Пари розводили по різних дивізіях та фронтах.
так було до кінця 42-го. Зрештою, на ППД махнули рукою, бо на війні статеві стосунки між командуванням та підлеглими були не основною проблемою. Прийшли чутки, ніби на захист ППД виступив сам Сталін. Не розумію, чому карають бойових командирів за те, що вони сплять із жінками. Адже це природно, коли чоловік спить із жінкою. Ось якщо чоловік спить із чоловіком, то це неприродно. І тоді потрібно карати. А так навіщо? А зараз культура похідно-польових дружин процвітає і в російському війську. Неодноразово у медіа потрапляють матеріали, у яких обурені росіянки зізнаються, що чоловіки примушують їх до сексу. Ось у цьому матеріалі Маргарита розповідає, як до сексу схиляли не лише її, але й інших бойових подруг. За непослух відправляли напередок, примушували спати на холоді або могли й підстрелити. У результаті деякі жінки зламалися та були змушені спати з кількома чоловіками. Вони мені сказали, полкан на тебе глаз положив, будеш польовою жіною, наверное. Я спросила, як це, а вони відповіли – готовить, стирать і ублажать. В основному дівчонки смирились, рішили, що лучше жити в раю на цій війні, накормленій і з сигаретами. Мені як-то один офіцер сказав – Алінку ми продали, а давай і тебе продадим. З іншого боку, якщо почитати новини, то розумієш, що ППД – це ще не найгірше, що може статися у російському війську. Чого варті нарікання бійців, що їх привселюдно гвалтують кадирівці? Але про це я розповідати вже не буду. Друзі, з вами був канал «The Documentalist». Бережіть себе, зустрінемось!